Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без обстрілів. Але не слід розслаблятися та нехтувати правилами повітряної тривоги, адже загроза ракетних ударів залишається високою. Протягом доби патрульні поліцейські опрацювали 908 викликів. До відділків поліції доставили 9 порушників комендантської години. Перевірили 58 підозрілих осіб та виявили 6 фактів керування транспортом у нетверезому стані. Вчора в Київському районі патрульні поліцейські затримали 2 чоловіків, які нишпорили в кущах. Як з'ясували згодом, вони є закладчиками наркотичних речовин. Також під час перевірки мобільних телефонів було виявлено безліч телеграм-каналів з продажу наркотиків. Їх затримали та передали слідчим. Протягом доби патрульні поліцейські затримали 2 осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора в Київському районі був затриманий уродженець Росії, в телефоні якого було безліч фотографій військових об'єктів, а також телеграм-канали країни-агресора. Ще одне затримання було вночі в Суворівському районі. Патрульні поліцейські зупинили порушника комендантської години, який був на підпитку. Під час перевірки мобільного телефону у нього було виявлено безліч фотографій блокпостів, а також активне спілкування з абонентами країни-агресора. В обох випадках чоловіків передали до відповідних служб для перевірки всіх питань. Шановні одесити та мешканці Одеської області, за повідомленням Одеської військової адміністрації, розважальні заклади не можуть працювати в нічний час. Завершити свою роботу вони повинні з 20 або 22 години вечора. Заборонено проведення дискотек, святкових заходів, концертів та гучних масових заходів з великим скупченням людей. Дозволяється продаж алкогольних напоїв в період часу з 9 до 18 години. Це відноситься і до закладів відпочинку, кафе та ресторанів. І знов нагадуємо, триває заборона відвідування пляжів та узбережжів міста і області. Будьте свідомими, бережіть себе. Все буде Україна!